Всім привіт, друзі! З вами канал «Це цікаво» і сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікаву тваринку. Шиншили – рід гризунів родини шиншилових. Природним ареалом проживання цих тварин є гори Анди в Південній Америці. Причому вони здатні мешкати на висоті 4 тисяч метрів. Як природні сховища шиншили використовують ущелини в скелях, а якщо їх не вдається знайти, то викопують собі нори. Хутро шиншили завжди цінувалось дуже високо, тому їх чисельність у дикій природі стрімко скорочується через інтенсивне полювання. Порятунком для шиншил стало розведення на фермах. Одомашнене це звірятко було всього 100 років тому. В 1919 році американець Матіас Чапмен почав вилов шиншил в Андах. Але зробити це виявилось не так просто. За 3 роки вдалося зловити лише 11 тваринок – 8 самців та 3 самки. Після отримання дозволу Чапмен вивіз їх до США, де організовував шиншилову ферму. До життя в неволі шиншили адаптувались досить швидко. Але в природних умовах зараз шиншил можна зустріти лише в Чилі. Але й там їх залишилося трохи більше 10 тисяч особин. Шиншила занесена до Міжнародної червоної книги. Можна сміливо сказати, що Чапмен знайшов золоте дно, оскільки чисельність шкурок шиншили на світовому ринку стрімко скорочувалася. Наприклад, у 1912 році тільки до Німеччини було ввезено та продано близько 350 тисяч шкурок, а через кілька років вони стали великою рідкістю. Хутро у шиншили дуже щільне, тому звірятко погано переносить спеку. Якщо температура повітря піднімається вище за 25 градусів, шиншили стають млявими, вони відмовляються від їжі. До того ж, у них відсутні потові залози. Для господарів, які тримають шиншил, це необхідно враховувати і стежити за температурним режимом, щоб вихованці не загинули. Перша документальна згадка про шиншил відноситься до 1553 року. Згадав про неї у своїй роботі «Хроніка Перу» іспанський священник та географ Педро С'єса де Леон. «Хроніка Перу» є справжньою енциклопедією з географії, історії, зоології Південної Америки. Саме завдяки цьому твору європейці вперше дізналися про таку популярну тепер у старому світі культуру, як картопля. Шиншили дуже охайні, але купати їх у воді не можна. Тварина може сильно застудитися. У дикій природі для чищення хутра шиншили використовують вулканічний пил, у якому вони із задоволенням купаються, а в домашніх умовах для цього використовується спеціальний пісок. Дивно, але на відміну від інших тварин, у неволі шиншила живе набагато менше, ніж у дикій природі. Якщо в природних умовах звірятко доживає і до 30 років, то в неволі зазвичай не більше 20. Шуба із шиншили – мрія багатьох модниць. На один такий виріб йде близько 100 шкірок. Саме це і стало причиною того, що чисельність тварин на рубежі 19-20 століття почала стрімко скорочуватися. А м'ясо шиншили використовували при лікуванні такого страшного захворювання, як туберкульоз. У дикій природі у шиншил ворогів дуже багато, тому у звірків є дивовижна особливість. Вони здатні позбавлятися у разі небезпеки частини свого хутра. Якщо хижак схопив зубами шиншилу, вона просто скидає частину хутра, тим самим рятуючи собі життя. Через кілька місяців пошкоджена ділянка знову заростає. Шиншили ведуть нічний спосіб життя, а вдень воліють спати. Причому цю особливість вони зберігають навіть при утриманні в неволі. Сон у шиншили дуже чутливий. Їх може розбудити навіть найменший шум. Зір у тваринки не можна назвати ідеальним, але це злишком компенсується відмінним слухом. Наближення ворога шиншила чує на значній відстані. Як і у багатьох інших видів гризунів, зуби у шиншил ростуть протягом усього життя. У шиншили 20 дуже міцних зубів, за допомогою яких вона здатна гризти досить тверді матеріали. Доросла шиншила досягає розміру від 20 до 40 см у довжину, а її вага варіюється від 500 до 800 грамів. Довжина хвостика, як правило, не перевищує 20 см, а дивовижні вушка, характерна риса шиншил, виростають до 6 см у довжину.
У природньому середовищі великі вушка виступають у ролі потужних локаторів і вловлюють найменші звуки, цим щодня рятуючи життя тисячам шиншилок. У той же час довгі вібріси чітко фіксують зміни в навколишньому світі, вимірюють відстані, характеризують предмети і певною мірою є альтернативою справжньому соколиному зору. У шиншил досить присадкувати тіло. Невеликі лапки, задні кінцівки довші за передні, коротка шия, об'ємна голова, закруглений на кінчику хвостик середньої довжини. Шиншила досить легко піддається дресируванню. Практично кожного вихованця можна навчити виконанню нескладних команд. Простіше це робити, якщо звірятко одне, тоді воно охочіше йде на контакт з господарем. Дресирування краще проводити увечері. З настанням сутінків тоді тварина стає набагато активнішою, ніж у світлий час доби. Шукачі скарбів впевнені, що за допомогою шиншили можна шукати скарби. Наприклад, індіанці стверджували, що копати золото треба там, де живуть ці тварини. А на пляжах шиншилу можна привчити знаходити в піску ювелірні прикраси. Існує навіть така прикмета – шанси знайти скарб значно зростуть, якщо шиншилу просто взяти з собою на пошуки як талісман. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.